Добрий день. Гран-ліга міні-футболу. Сьогоднішній матч відбудеться між командами Львів Юнайтед та командою Стокер. Отже, склади команд. Склад команди Львів Юнайтед. Саприка Роман, Галамага Олег, Майорчак Ігор, Коробов Андрій, Хіреш Дамін, Сергієнко Сергій і президент команди Міщин Володимир Петрович. Міщишин Володимир Петрович. Склад команди «Стокер». Чуніс Володимир, 13-й номер. Войтович Назар. Можна? Фол є, ні? Лук'янов Максим, Жук Василь, Легензевич Олег, Радевич Віталій, Швець Тарас, Мельник Дмитро, Домурадов Дмитро, Дорош Максим, Терапіта Роман. Ближче, ближче, до кінця, Олег! До кінця, Олег! Пішли вдвоєм, Дай йому, дай! Президент команди Василина Сергій, тренер Домурадов Валерій. Открываемся. Сюда, Олег, пошли! Хорош. На себе бери, на себе! Ничего, Виталий. Право. Один фол. Записал? Кабан в команду той. До кінця! До кінця! Давай, Макс! Хорош, Максим, хорош! Віталя, ты устань, Виталь! На удар выходь, алло! Куда? Хорош, все, разобралось, по игрокам стал. Встречай! За ним! Алло, я підпускаю! Володя, підпускаю! Віталік, більше пас! Просим, Олег, що ти там стоїш? Пусти, він же не до тебе! Нічого, давай!
Куди? Прийди в ворота! Проби! Нічого, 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 Віталік, нічого! Ти ж нічого тільки, нічого! До кінця, до кінця! Максик, Максик! Ваня, хто? Рахунок матчу становить 1-0. Нічого, нічого, Діма, все, не треба там, Діма. Забив гравець Міщишин Роман на 6-й хвилин. Вась! Ближче до нього, Вась. Американ, Віталік! Виставайся, Віталік! Ребята, меняемся! Рахунок матчу 2-0 на користь Львів Юнайтед. Забив Міщишин Роман. Нічого, хорош, бийте, бій. Я не знаю, доктора ще нема. Нема доктора? Сюди, Віталь! Сам майор! Марсик, ти губи ігрока! Дивись, Радевичу! Вище! Дима, шукай! Хорошо! Забувай, Дима! Все, давай, хорош! Хорош, Дима, хорош! Давай! Блядь! Давай, розібрали зразу. Браво! Далі тебе справи, так. Все, по ярокам став. Давай! Випусти, Олег, ззаді рок, заубий, Олег! Ти останній!
Пішов за себе, бери! Хорош, Рома! Молодці! Рахунок матчу 2-1. Гол забив гравець команди «Стокер» Карапіта Роман. Льо! Діма! Рахунок матчу 3-1 на користь «Блю Юнайтед». Гол забив Шишин Роман. Вася, можеш, Вася? Давай, пацаны, забойтесь! Рома, ты что тут ковыряешь? Дым до китяру! Хорош! Разобрал! Попередження отримав гравець команди «Стокер» Мельник Дмитро. Скільки вже фулів? Хорош, Діма, хорош, вийти по воротам, Діма. Шовчий, третій фол. Третій, я знаю. Дай, Віталій. Ні, Діма, та то не то, блядь. Назад, Олег. Накидайся, блядь. Слева!
Василя! Смотри, ну Макс, прямой мяч, Макс, прямой мяч. Ну сберите за игрока. Можно. Лев, лево, товарищ, лево. Вернулась, Макс. Право. Только, товарищ, право. Вградай, вградай. Блядь. До кінця, Ірай! Не передавай, Віталя, до кінця, Ірай! Віщай! Ага! Його! О, Льо! Хорош, Ром! Пішов, Віталя, пішов, розбійся! Льо! Карточка! Четвертий номер, вирішай! Діма, давай! Дев'ятий номер! Давай! Сюди, по! Включайся ще! Вийде! Що тобі не так? Ліво! Дай ногу! Попередження отримав гравець Львів Юнайтед Майорчак Ігор. Останній! Віталій, останній! До кінця, Віталій, до кінця! Ось тут гра! Олег, до кінця грай! Назик, дай мені телефон. Так. Віталя, до кінця! Макс, грай! Дима, до кінця! Дима, чого не так, Діма? Тоді через Макса зіграє тобі в касання, Віта!
А в касання тобі не дасть! Один на користь Львів Юнайтед. Склади команд. Команда Львів Юнайтед. Сьомий номер Саприка Роман. 17-й номер Галамага Олег. 9-й номер Майорчак Ігор. 22-й номер Коробов Андрій. 8-й номер Хіриш Дамін. 15-й номер Сергієнко Сергій. 13-й номер 10-й номер Міщишин Роман. 12-й номер Мірзаєв Руслан. 16-й номер Шафранський Сергій. Капітан команди Остапець Артем. Тренер Галамага Олег. Президент команди Міщишин Володимир. Склад команди Стокер. 31-й номер Тиніс Володимир. 1-й номер Войтович Назар. 15-й номер Лук'яно Максим. 16-й номер Жук Василь. 19-й номер Легендевич Олег. 2-й номер Радевич Віталій. 20-й номер Швець Тарас. 17-й номер Мальник Дмитро. 5-й номер Домораду Дмитро. 11-й номер Дорож Максим. 18-й номер Карапіта Роман. Давай, гра! Просіть! Тренер команди Домораду Валерій. Президент команди Васина Сергій. Віталій, до кінця, Віталій! Рахунок матчу 3-1 на користь команди Львів Юнайтед. Давай. Рахунок матчу 4-1
на користь команди Львів Юнайтед. Гол забив 11-й номер Писко Ярослав. Давай. Довго, Олег, дуже довго, Олег. Дальше стану, Дер. Перемічок. Попадай, Віталій! Встань, Вася! А ні, Олег! Блядь, що ти так ковиряєшся з ногою, блядь? Ой, Вася, Ера! Давай, Вася! Діма, встань там і стій! Рахунок матчу 5-1 на користь команди Львів Юнайтед. Гол забив Писько Ярослав. 11-й номер. Та точніше давайте, там зайдете самі себе. Віддай! Діма, але ти на ривку туди біжи, на ривку! Назад, бля! Сам! Далі зарано забігаєш туди, Віталій. Далі, можна, можна, Діма, та сідай! Сідайте, алло! Вас! Ну що ви там робите впереді? Давай назад, Віталік, назад. Макс, чого ти б'єш? Макс, бий, Макс, вон побіжав, Віталя назад, Віталя, заубив мяч!
Діма, та не засовуй м'ясту, блядь! А дай такий пас, знаєш, що ти тебе м'ясту сунеш, блядь! Кому воно потрібно? Сам на сам. Ні, сам на сам. Ось, чи я врезати забув. Ромик, серединка, Ромик. Можна. Я просто клітку став. Кінця. Ну кінця загубили. І що, Ром? Рома, за що ти не береш м'яч? Та бери м'яч туди, біжи з м'ячом! Мало тварин є. Бувра. Давай, до кінця! Давай, Олег! Ну! Давай, Олег!
А ні, блядь! Віталій, тут дуже довго, Віталій! Діма, тут, дій! По звуку! По звуку, як можна по звуку? Діма, та найди ігрока, ді! Хороший є! Давай, давай, більше! Там смисл ти, блядь, чотири ноги хуярять, то, блядь, нічого не. Нагадуємо рахунок матчу 5-1 на користь команди Львів Юнайтед. Продовжувач. Рахунок матчу 6-1. Гол забив Міщишин Роман, 10-й номер. На 38-й хвилині матчу. Макс, назад, Макс! Давай назад, назад! Давай, назад, давай! Давай, давай, Макс! Нет, раз, блядь. Давай, давай, играем, играем, играем. Давай, Виталь! Один, один, Лёш!